Як Сергійко вчив клоуна Бобу складати вірші. Павло Глазовий. Нещодавно у Сергійка були іменини. Гарних іграшок ще більше стало у хлопчини. Бо родичі і сусіди, рідні мама і тато дали йому подарунків багато-багато. Білий катер, синю дзигу, зайця заводного, ще й такого великого, клоуна смішного. Клоун кліпає очима, розмовляти вміє, що йому Сергійко скаже, все він розуміє. Сергійко, давай віршики складати. Боба, я не знаю, як віршики складають. Сергійко, дуже просто, я тобі зараз скажу слово, а ти придумай до нього таке слово, щоб було прикладно. Я скажу лопата, а ти скажи хата. Боба, значить треба, щоб слово прикладалося? Сергійко, еге ж, хата, лопата, ніжка, кішка. Боба, зрозуміло, кажи слова. Сергійко, раз, два, кажу слово голова. Боба, шапка. Сергійко, ні, Бобо, не зможеш ти віршики складати, нема у тебе хисту. Боба, неправда, умію, умію. Сергійко, то спробуй скласти віршика про собачку. Боба, будь ласка. Гака, мака, бака, лака, а на вулиці собака. Сергійко, не годиться. Гака-мака таких слів немає. Боба, нічого, що немає, слухай. Я зараз складу віршика про себе. Гоба-лоба, чоба-тоба, я веселий клоун Боба. Сергійко, ні, так віршики не складають. Не буде з тебе поета. Боба, ребе-лебе, меба-деба. Як не буде, то й не треба. Сергійко, а ти ноти знаєш? Боба, знаю, Сергійко, всі? Боба співає. Боба, ноти знає всі. До, ре, море, тру, ля, сі. Сергійко, треба казати до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Не знаєш ти нот? Боба, нехай буде й так. Боба, всіх не знає нот. До, ре, море, суп, компот. Сергійко, несерйозний ти, Бобо. Не вийде з тебе музики. Боба, до, ре, море, суп, компот. Я не хочу знати нот. Сергійко, Бобо, йди сюди. Я тебе щось хочу запитати. Боба, питай. Сергійко, ти вмієш загадки відгадувати? Боба, я все вмію. Сергійко, тоді слухай мене уважно. Я тобі розкажу віршика, а ти в ньому повинен відгадати останнє слово. Боба, я готовий. Сергійко, є у мене дядько-льотчик, він літає швидко так. Візьме він мене з собою і посадить на... Боба, і посадить на будяк. Сергійко, що ти таке вигадав? На літак посадить, а не на будяк. Ану ще відгадай. Боба, кажи загадку. Сергійко, дуже весело мені. Їду верхи на... Боба, їду верхи на свині. Угадав, угадав. Сергійко, та не на свині, а на коні. Хто ж на свині їздить? Боба, ти на коні, а я на свині. Мені байдуже, на чому їздити, я ж клоун. Ру-ду-ду, ру-ду-ду, завтра в цирк я піду. На собаці, на свині, буду там кататися, буде весело мені. Будуть всі сміятися.